Назви хоч як троянду, не зміниться в ній аромат солодкий, писав колись Вільям Шекспір. На жаль, краса і аромат букету швидко зникає. Щоб подарувати нове життя квітам, можна висадити їх на прибудинковій території чи навіть у вазоні. Але варто врахувати, що у трояндовому садівництві існують свої рівні складності. Красні рози. Червоні троянди та бордові живцюються краще. Потім ідуть рожеві, потім білі, тоді жовті. Із жовтими проблем найбільше. Та проблем більше. Бажано, щоб квіти були свіжі, зрізані не більше 3 днів тому. Знизу стебло обрізаємо під кутом 45 градусів, зверху рівно над листком. Нижні листочки прибираємо, верхні ріжемо навпіл, щоб стимулювати процес фотосинтезу. Занурюємо живець у спеціальний засіб – стимулятор кореноутворення. Далі закріплюємо в стаканчику із піском. Бажано, щоб він був прозорий, так буде легше побачити корінці, вони з'являться приблизно через 2 місяці. Тоді можемо пересаджувати живець у вазон. На дно горщика кладемо дренаж, дістаємо живець, насипаємо у горщик ґрунт, саджаємо, засипаємо зверху землею і поливаємо. Залишилось створити для квіточки приємні умови, і вона буде рости. Температура 18-22 градуси бажано. Поливайте, звісно, по мірі підсихання. Краще не допускати пересихання, бо там молоді корінці. Все-таки, якщо вони навіть трохи підсохнуть, то зіпсуються. Ставити краще на підвіконня, північ, північний захід. Так, щоб не сильно прямі сонячні промені на нього потрапляли, щоб не палили листя, але щоб світла було достатньо. Через півроку, бажано навесні, троянду можна висаджувати у відкритий ґрунт або пересадити у більший горщик і поставити на балконі.